Баскетбольний реванш. Черкаські мавпи переграють на домашньому паркеті харківських соколів. Команда Максима Міхельсона перевершує суперника за всіма показниками. Врешті тішить рідні трибуни яскравою перемогою. Наша Вікторія Хамаза та Ніколас Дубінський фіксували для вас найяскравіші моменти. На рідний паркет черкаські мавпи ступають з чемпіонським налаштуванням і чітким бажанням реабілітуватися. Адже наша команда єдина в поточному чемпіонаті, яка поступилася харків'янам. Тому спочатку зустрічі мавпи нестримні. За першу половину зустрічі черкасці демонструють високий відсоток реалізації. Злагоджені дії в захисті та хороша організація атак виводить господарів вперед. Мавпи забивають близько 60% своїх спроб. Програли підбір. І команда «Черкас» мала другий шанс, щоб забити нам очки. Вони цим скористалися і, відчувши в цьому впевненість, напевно, і дали почати впевнено йти на нас. І ми не втримали цей наступ. Мавпи переграють соколів на щитах. На рахунку черкасців 20 підбирань проти 9 суперника. Хід гри не змінюється і після великої перерви. Перші 2,5 чверті у нас все виходило у захисті. У першу чергу за рахунок цього ми тримали відрив. Комфортно почували себе на майданчику. За 3-ю десятихвилинку харків'яни так і не знаходять контраргументів проти господарів. Черкасці повсякчас пробивають захист суперника. Натомість всі спроби соколів поцілити у кільце господарів закінчуються невдачею. Так не можна грати, більше немає чого сказати. Треба подивитися, розібратися в черговий раз. Розбираємо, дивимося і не бачу ніякого прогресу у цьому плані. Тому поки говорити нічого. Тривожить, що другу гру боліві відчуття у Грема. У завершальному періоді так і не було спортивної інтриги. Фінальна сирена фіксує 9-ту у сезоні перемогу мавп – 91-77. Відіграли так, як домовлялися, дисципліновано. Перш за все, дисципліновано все вийшло. Десь там були невеликі помилки, якими Харків скористався. Але в цілому, якщо брати установку, то більш частину задуманого вдалося реалізувати. Наступний матч черкасці проведуть вже прийдешньої суботи. На паркеті Палацу спорту «Будівельник» вони приймуть Дніпро і розраховують на підтримку рідних трибун. Вікторія Хамаза, Ніколас Дубінський, Віка Спорт.